Миколаєві затримали чоловіка із бойовою гранатою. 10 шахраїв затримали миколаївські правоохоронці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Увечері в четвер, 18 жовтня, на вулиці Володарського в Миколаєві поліцейські затримали нетверезого чоловіка середніх років, у якого вилучили гранату F1. Інформація про те, що на вулиці Володарського знаходиться чоловік із гранатою, надійшла на телефон з екстреного виклику 102. На місце події виїхав наряд спецпідрозділу поліції. Біля будинку номер 12 поліцейські виявили автомобіль, в якому сиділи двоє чоловіків. Водій поводився спокійно, в той час як пасажир, побачивши поліцейських, почав нецензурно лаятись. Саме у нього поліцейські і побачили гранату з вкрученим запалом. Поліцейські затримали чоловіка з гранатою і наділи на нього наручники. На питання, де він взяв гранату, затриманий відповів, що знайшов. Гранату, що залишилася на сидінні авто, знешкодили вибухотехніки. Затриманого чоловіка доставили в центральний райвідділ поліції. Миколаївські правоохоронці під час спецоперації затримали 10 осіб, які займалися на території України незаконним продажем в лізинг автомобілів. Ці особи створили офіси фіктивні на території міста Харкова, Одеси, Миколаєва та Первомайську. І під приводом продажу автомобілів за значно заниженою ціною розмістили в інтернет-мережі об'яви. Люди, зваблюючись на значно нижчу ціну транспортних засобів, зверталися за номерами телефонів, які були розміщені на цих сайтах, і укладали договори. Людина, яка хотіла придбати автомобіль в лізинг, мала сплатити не менше 30% від зазначеної вартості автомобіля. Після чого підписувався відповідний договір, і людина чекала на поставку цього автомобіля. Проходив час, і під приводом того, що якісь проблеми з таможнею, з портами, які повинні були доставити, транспортні компанії, які повинні були нібито доставити ці автомобілі, особам вказувалося, що необхідно чекати. Після того, як виникали деякі конфліктні ситуації, шахраї змінювали адреси офісів, міняли телефони і продовжували свою злочинну схему. За такою схемою затримані працювали більше року. Сума завданих збитків становить близько 4 мільйонів гривень. Всі особи затримані в порядку статті 208 КПК України. На сьогоднішній день вже оголошено про підозру. І звернулися до суду з клопотаннями про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Дії затриманих кваліфіковано за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. У міському комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» розпочали службове розслідування щодо зникнення та пошкодження кришок на каналізаційних колодязях. Цим займається спеціальна комісія, аби убезпечити містян від нещасних випадків. Результати поки не розголошують. Призначаються відповідальні особи, котрі ведуть це розслідування службове наказом. І далі вже комісія розбирається з кожним випадком. Основна проблема – це крадіжки. Крадуть чавунні, сталеві кришки. Тому навіть буває таке, що ми ось поклали ввечері у той самий день, а ввечері їх вже крадуть. Тому це основна проблема, будемо так казати, не тільки нашого міста, але й в цілому в Україні. Нагадаємо, причиною службового розслідування стала подія, яка трапилась 15 жовтня у Корабельному районі Миколаєва на вулиці Океанійській, 22, колишній Артема. Чоловік разом із своєю 5-місячною донькою провалилися у каналізаційний колодязь. Наступного дня працівники Миколаївводоканалу заварили люк, але дружина травмованого Євгена Бойченка Валерія має намір подавати на міське комунальне підприємство до суду. І на цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось вже по обіді о 13:30. А команда ж нового дня продовжує свою роботу, тож залишайтеся з нами.